Починаємо прес-конференцію ребера артісто і отця Миколая Семеновича. Сьогодні ребер артисто приїхав до Харкова і був у Куряжській виправній колонії в рамках свого проєкту «Діти майбутнього України». Доброго дня і, будь ласка, я надаю вам слово. Розкажіть більш детально про свій проєкт і про те, як сьогодні відбувалася зустріч. Дякую. Доброго дня, дякую вам. Дякую всім, хто прийшов сюди. Дякую за запрошення, Євген. Так, ми сьогодні приїхали до вас, в ваше місто, щоб в рамках проєкту «Діти майбутнього України» завітати в колонію, в село Подвірки, називається місце, де вона знаходиться. Це дитяча виховна колонія, в якій на сьогоднішній день перебуває приблизно 70 дітей віком від 15 до 22 років. Так, наш це була дуже-дуже гарна зустріч. У нас була спочатку отець почав з молитви. Проєкт завжди так проходить, от зараз, по крайній мірі, на цьому тижні, по колоніям, що в кожному місці, де я приїжджаю, де ми приїжджаємо, нас зустрічає представник, священник греко-католицької церкви. Це було організовано в Києві так. І разом з цим священником, за це ми йдемо в колонію, і він перше слово має, він тримає, робить молитву разом з дітьми, а потім починаю я з ними працювати. Зустріч тривала приблизно 3 години, і мета цього проєкту – це дати дітям перспективу. Дати дітям перспективу в всій Україні і всім дітям. Дітям, які в колоніях, які в інтернатах, діти з фізичними та психічними вадами, дітям в простих школах і дітям в університетах. Як це зробити? Тим, що я з ними розмовляю. Заголовок цього всього можна сказати, як можна дати дітям, або людям в загальному перспективу, це якщо вони будуть бачити щось перед собою. Не дивитися назад, а бачити щось перед собою. І це може бути ціль, мрія. Я кажу, що це мрія. І коли в тебе ця мрія є, і ти її точно бачиш, і можеш її записати, візуалізувати, то ти починаєш до неї йти. І тоді в тебе появляється зміст в житті. І тобі більше не цікаво приймати наркотики, тобі не цікаво плентатись по вулиці, тобі не цікаво просто так проживати життя і просипатися кожен день, не знаючи для чого. А тобі цікаво рухатися до твоєї мрії, шукати людей, які тобі допоможуть цю мрію виконати. Це дуже класно. І я зробив таку практику в контексті проєкту Revolution Ukraine, який я почав 1,5 роки до Майдану. І ця пісня Revolution Ukraine, яка для мене дуже важлива в житті стала, вона була рушійною силою і носієм цього проєкту. І я розказую цю історію. Я розказую про те, як в мене появилася мрія, утопічна мрія змінити Україну, тому що так це і було. Я говорив, що я хочу змінити Україну. Всі з мене сміялися, майже всі. І думали, що це все неможливо. І що люди більше ніколи в цій країні не стануть разом для того, на вулиці чи неважливо де, для того, щоб відстояти свої права, для того, щоб сказати, ми хочемо так, ми хочемо інакше. І це все вдалося. Тобто, місія пісні була об'єднати людей під однією мрією. Під однією мрією. І це вийшло. І це був дуже довгий шлях. Ну, не дуже довгий, не так, як деякі люди працюють ціле життя над своєю мрією. Але частково вона була втілена за цих 2 роки. І на Майдані вона свою місію
втілювала. Тобто вона давала людям силу, віру в себе, в Україну. І це було класно. І цього було досить. Звичайно, я не міг змінити Україну сам. Не може ніяка людина це зробити. Але, по крайній мірі, сьогодні те, що є, що діти співають цю пісню. І підсвідомо вся ця інформація, яка в пісні є, ця програма, вони цікавляться цим. Вони думають про це, вони розмовляють про це, вони беруть відповідальність на себе. І взагалі на Майдані це якраз була ця програма, що люди говорили, це нам потрібно. І це якраз саме те, що нас об'єднує, оця пісня. Це було не тільки це, що об'єднало людей, але ця пісня мала оце завдання. І я ділюсь оцією історією для того, щоб дітям показати на прикладі цьому, як працює шлях до втілення мрії. Тому що є закони певні, яких треба дотримуватися. Наприклад, візуалізувати мрію. Наприклад, що думки матеріалізуються. Тому ми, наприклад, в кінці діти отримують одночасно гуманітарну мінімальну допомогу. Сьогодні це були, кожен отримав зошит, ручку, шкарпетки, білизну, зубну щітку, пасту і мило. Це такі самі мінімальні речі, які вони радіють, які не можуть бути лишніми для них. І це зараз сьогодні було місто передостаннє, Харків, завтра буде Мелітополь, і всі діти це отримують. На зошиті написано «Мрії збуваються». Це так вийшло, це така випадковість, в яку я не вірю, але ми купляли в метро цей зошит. І якщо я забагато говорю, ви скажіть, бо я можу... Ні, дуже, поки все добре. Я зупиню. Якщо що, я зупиню. Не переймайтеся. Так, на зошиті написано «Мрії збуваються». Це був самий дешевий зошит і самий класний, тому що на ньому було це написано. І що ми робимо в кінці цієї зустрічі? Діти отримують подарунки і записують там, кожен бере цю ручку і цей зошит, і записує там свою мрію. По крайній мірі, ті, що цього хочуть, і ті, які знають, яка мрія в них є сьогодні. А потім вони можуть використовувати цей зошит для того, щоб записувати всю інформацію, яку вони будуть збирати, для того, щоб втілити цю мрію в життя. Це може бути як щоденник. Я це порівнював Ода по-німецьки. Або беру приклад чи образ вершини, на яку ти хочеш зайти. І для того, щоб якусь вершину взяти, ти повинен знати, яка висота, яка там температура, з якими людьми тобі потрібно йти. Все-все-все. Це тебе потрібно знати і зібрати цю інформацію. І діти можуть цю інформацію збирати в цьому зошиті. А потім, і це їхнє, це завжди з ними. Це належить їм, і це матеріальне. Тобто, якщо тут це є, це одне. А якщо це вже тут є записане, це вже інше. І це є один з кроків наступних. Космос, він бачить це, візуалізацію. Я читав один раз Березовський, мільярдер, який більше не живе, він написав, що я думаю, що це одне з найважливіших речей, які нам в школах ніхто не розказував, мені, по крайній мірі, про те, що я все можу, що мрії збуваються, що я можу втілювати любу мрію в життя. І тому я вважаю це важливим. Березовський писав, що раніше наші предки, мільйони років назад, перед тим, як іти на полювання, малювали цю тварину, яку вони хочуть полювати, на піску, а потім проколювали списом. І цим самим вони вже космосу, якби космос вже фотографував це. І вони вже були ближче до втілення своєї мрії в життя. Так, добре, дякую. Отець Микола, будь ласка, поділіться враженнями від сьогоднішньої зустрічі, від співробітництва, яке у вас виникло з артистом. Враження надзвичайно позитивні. А саме те, що всі ми є діти Божі. Мій образ, відбиток оцеї Божої слави в нас. І, звичайно, діти, вони є тими, якими вони є. Вони стараються передавати, бути самим собою і передавати іншим такі, середину, внутрішній свій стан. І пізніше, коли людина вже стає дорослішою, вона пристосовується до тих обставин цього світу, і вона виходить поза свою свідомість. Тобто вона живе тими проблемами, які в світі, а забуває, що є ще серце. І сьогоднішня зустріч показала, що
Ростислав Талановита особистість, я б сказав, тому що він вміє запалити і відкрити серця цих тяжких дітей. Він дає їм можливість розкритися, дає їм можливість спілкуватися. Він так, знаєте, невимушено приводить їх до такого живого спілкування. І це дає велику радість і нам, і тим дітям, і вони як приходять і якось такими відкритими руками і серцем як до свого рідного батька. Це є великий позитив, і цей проект, очевидно, він повинен продовжуватися і давати можливість, надію всім людям і дітям, і міняти в першу чергу те, що було сказано, у своїй свідомості. Бо коли ми починаємо міняти у свідомості, звичайно, воно потім може стати гарною реальністю і дати нам новий напрям в житті і такі сили, духовні сили, осягнути ту важливу ціль бути людиною і отримати гідність в цьому житті, бути гідною людиною. І, звичайно, важливо те, що ми повинні, можливо, не повинні, а прагнемо. Нам там хлопчина дуже сприйняв таке слово, коли ти мусиш щось робити. Він казав, я дуже остерігаюсь того слова. Він такий Сашко був. І, бо всі, все життя заставляють щось повинен ти робити. Ні, ми не повинні робити. Ми повинні просто співдіяти з волею Божою і своїми внутрішніми почуттями і своєю сердечністю, тим, що говорить нам серце. І ми повинні творити добро, милосердя. Цей рік є прославлений найсвятішим отцем Франциском ювілейним роком. Роком, який, можна сказати, святим роком, який роком Божого милосердя, де людина повинна розкривати себе і зробити якісь добрі справи тим найменшим. Тобто і дітям, і старшим, і всім людям доброї волі. І коли оце прагнення до високої цілі, добра, миру, спокою, порозуміння, ну, очевидно, це добрий процес, і він дасть нам надію, найкраще наше майбутнє. Дякую. Перейдемо до питань, будь ласка. Добрий день, Русин Игорь, інформаційне агентство КСЖ. Наверно, к Ростиславу більше вопрос. Ви їдете в Курешську колонію. То есть... Уже були сьогодні. Да. То есть, в которой находятся дети, преступившие закон, будем так говорить. Планируете ли вы каким-либо образом помогать этим детям в дальнейшем? В каком плане? Они все сталкиваются с бюрократической нашей системой, которая их не принимает в нормальную жизнь. И если планируете, то каким образом? Окей. Тобто перше питання, чи, що я планую робити далі, правильно? Так. Так. Це робиться, по-перше, я залишаю свої контакти, і кожен може мені подзвонити на телефон. Друге, я прошу їх, щоб вони писали мені. І вони можуть писати в кожному місці оцю, тобто Миколай, йому писати лист, в якому вони можуть написати все, свої бажання, свої мрії, що їм сподобалось сьогодні, що їм не сподобалось. Я їм сказав, що ми можемо тільки разом якось, тобто вони можуть допомогти мені, допомогти їм. Коли я буду знати, що їм потрібно більше, тому що насправді дуже багато робиться, і це важливо сказати. Держава робить дуже багато. І є дуже прекрасні люди, які працюють в колоніях, які роблять так, що це не так все страшно, як здається. Там є майданчики і все. Там... Я не хочу від питання відхилитися. По-перше, я хочу... так, от комунікація ця. Тоді я можу знати далі, що і як. Що вони самі бажають і що б вони хотіли. Ми зараз стараємося зробити таку, наприклад, обмін. Щоб ці діти
змогли поїхати, наприклад, в інтернат до дітей з вадами. І щоб з ними просто побути разом. Я в них питаю, чи в них є такий інтерес, вони кажуть, так, ми собі це записуємо. І тепер буде наступний крок, щоб це організувати. Наприклад, я хочу їм дати, от, що після цього. Я хочу, щоб це було, часто, перше. Я роблю з ними фотографію, і цю фотографію я перетворюю в календарик. Ми перетворюємо в календарик, на якому буде написано «Ти майбутнє України», і буде ім'я кожної дитини стояти. І щоб кожен отримав цей календарик. Я також їх це питаю, чи вони це хочуть. І вони кажуть, так, вони радіють. Тому що це зв'язано з позитивними емоціями, оця зустріч. І в цей момент вони забувають про все. Про те, що було, про погане. Вони просто є, і це класно. Це от відкриває їх. І оце те, що буде також зроблено після того. Далі. Я хочу з ними працювати, я хочу дати можливість їм сказати своє слово в суспільстві, дати їм слово в суспільстві. Як це зробити? Вони знаходяться там. Їх можна витягнути сюди, але це все-таки це одна справа. Друга справа, я з ними співаю одну пісню, яку я зараз придумав. Це пісня «Інструкція до миру». Я хочу цю пісню записати, і щоб кліп був разом з ними, зі всіма дітьми з цих колоній. Пісня основана на реальних фактах. Я був... Діана, де ми були? Святогірськ. Святогірськ. Дякую. Прилив на Донеччину. І там були діти, травмовані війною. Проєкт іде, я ж кажу, що не тільки через колонію, а через інтернати, травмовані діти. І там я запитався в дітей, бо тому що я думаю, що діти все знають, що ми більше не знаємо і забули. Тому що ми більше не діти. Тому що ми наслухалися, розумні стали, навчилися і забулися, забулися от самого такого чистого. І вони сказали відповідь на питання, як можна досягти миру. Дуже просто. Тому в такий Саша. І Саша заїкався, йому було дуже важко витягнути це з себе, але він витягнув з глибини серця, душі витягнув. Він сказав, був один хлопець, який сказав, я би хотів убити цих всіх бандитів. А я кажу, а це поможе щось? А Саша каже, ні, ми тільки навредимо самі собі. І вийшло, що він сказав, головне не хвилюватися і не переживати. Немножечко подумати. А Глеб сказав, і договоритися. І з цього вийшла така пісня. Ну, вийшла інструкція, як для мене. І вийшов такий приспів. Главное не волноваться головой, чуть-чуть подумать, випить чай, і договоритися мир. Ведь это так легко. Це приспів. А тепер іде текст простий. Раз, два, три, чотири, п'ять. В детском садике играть. Любит Саша, Глеб и я, вся наша дружная семья. Глобус голубой на столе стоял, глобус голубой всех привлекал. Глобус голубой все хотят крутить, только он один, и как нам быть? Главное не волноваться головой. Ответ? Вопрос? Ответ. Я с ними співаю цю пісню. Спочатку вони всі отак сидять і дивляться на мене. Вони завжди спочатку всі так сидять і дивляться на мене. Але потім, коли починає пригати такі шалені перед ними, відкриватися, вони забувають про це, і страх забувають. І разом в кінці ми співаємо цю пісню. І в мене є цей матеріал, якщо хтось хоче, я можу його показати чи навіть дати. І це дуже круто. Вони всі, тобто я кажу одну строчку, вони повторяють. І всі разом виходять, є на відео, як ці всі діти, злочинці, які переступили закон, там є вбивці, там є різні діти. Це є непрості діти, насправді. Але все це уходить кудись. І там є просто діти, там є просто усмішка. І немає ніякої злості. Значить, це можливо. Це можливо відкрити їх і зробити їх добрими, якщо їхню енергію, їхнє добро в правильне русло направити. Так як зі мною, наприклад, також ніхто не зробив, коли я був в школі. Я також плентався на вулиці і робив речі, які не потрібно робити. І також переступав закон. І тому мені з ними сьогодні легко і легко їх розуміти. Я думаю, що це наша відповідальність всіх дорослих за те, що з цими дітьми є в країні і що вони там є. Дякую. І цю пісню, щоб записати і випустити в світ, і цим самим вона стане популярна, і цим самим ці діти стануть популярні, і цим самим будуть коментарі в YouTube «Yes, you can», «Ви класні», і вони получать можливість стати успішними. І сама оця можливість один раз бути успішними надихає і дає силу. Це відповідь на ваше питання.
Надежда Шостак, медіапроект «Накипело». Ростислав, тоже хотел... Еще раз скажи, будь ласка, не почув. Надежда Шостак, медіапроект «Накипело». Дякую. Хотела бы у вас уточнить по поводу песни. Как быстро вы ее планируете записать и представить? И это с этими ребятами, которые вы в туре, получается, вот ездили, познакомились со всеми? Да. То есть будет еще второй тур? Ви маєте на увазі, як я її запишу? Так. Це ще невідомо. Є запис, отакий простий диктофон, тут записав, є. Тобто теоретично можна з цим працювати. Теоретично. Це би було дуже круто, якщо б ми взяли студію, приїхали туди, записали їх, і потім це все продюсували. Та, з продюсером, з яким я працював над піснею «Revolution Ukraine», самим кращим, як на мене. Дітей як будете відбирати? Прошу? Дітей як будете відбирати? Ви ж з багатьма вже познайомилися. Я не буду відбирати, я не знаю точно, як ми... Ми зі всіма їх співали? Чи що ви маєте на увазі? Всюди, де я був зараз на цьому тижні, всюди ми співали цю пісню разом. Тобто практично вони всі в проєкті. Ну, ви кажете, що дітлахи там засвітяться у кліпі і стануть успішними. Як вони... попадуть у той кліп. А, то він вже знімається зараз? Вже? Так. Ну так я ж кожен раз, вибачте, він вже знімається. Зараз постійно камера, є Василь, наш товариш. Тобто ви плануєте змонтувати його? Те, що є, так, це real, це original. Це не є наігране, це як було зроблено в роботі. Так, це отак буде монтуватися. І ще одне уточнення, якщо дозволите. Хотіла запитати, дітлахи вам не пропонують ніякі пісні свої? Твори? Було... А може там дуетом, щоб ви заспівали? Так, був. Вони дзвонять мені, вже з Прилуцької колонії дзвонить один Сашко і каже, що він хоче співпрацювати в проєкті, коли він вийде. І часто вони взагалі говорять, тобі потрібна команда. Ми хочемо якось також, як можна участвувати. І через обмін контактами це може працювати. Є, один був в Прилуцькій колонії, який також писав. Але вони трошки стидаються це сказати. Все-таки, ну... Це... Ще не надіслав. Ну, це поки що ще не було. Вчора був один хлопець, який дуже цікавий хлопець, Діма. Він по-українськи не розумів, і це я знав тільки посередині виступу. І я запитався, чи можна буде всіх говорити по-російськи, заради нього. І ніхто не мав проти, ми розмовляли. І він в кінці сказав, він почав цікавитися, а як, що треба, щоб студію зробити? Я йому сказав там речі, які до цього потрібні. І він сказав, що він щось пише, я сказав, присилай, і взагалі будемо комунікувати. Я їм пропоную дружбу, я їм просто руку даю, знаєте. Я не можу, я би міг говорити 10 годин з ними. Я би не пішов з цього місця. Я 3 години говорю і не зупиняюся. І вони, я їм пропоную паузу, перерву, вони кажуть, ні, далі. Тобто це не як в школі перерва, вони там сидять і їм цікаво. Як скоро? Я постараюся якнайшвидше це зробити. Я б зробив це зразу, але це зв'язано з фінансовим питанням. Нас зараз підтримала Association. Діана, будь ласка. Association of Ukrainians in Washington State. Так, це люди, які... Так, Діана... позвонила в Америку, сказала людям, розказала про проект, і люди подивилися і сказали, добре, ми вирішимо, і дали $1000 на проект. І цієї якби маленької суми вже достатньо, щоб робити оцей весь тур, щоб накупити подарунків і дарувати це щастя і радість. Наступні кроки, запис пісні, і монтування відео, і в світ це запустити, потрібно також трошки час, щоб ми це зробили. Але з Божою допомогою, якщо на це Божа воля є, воно все вийде так, як має вийти. Але точні дати я не можу сказати. Кореспондент з ОТБ, каналу ОТБ «Перша регіональна філія» Крилова Євгенія. Прийми. Хочу вас запитати, а як виникла взагалі ідея допомоги дітям? На початку, от як ви коли започаткували, ну, коли він започаткувався, цей проєкт, як от ви... Ну, вирішили саме от чому саме з вадами дітям і чому саме ну, різним таким. Тобто дітям з вадами, дітям з інтернату і ну, іншим категоріям. Чому от так от? Добре, дякую. Євгенія, це було вже тоді, коли мрія появилася
змінити Україну перед піснею Revolution Ukraine 4 роки тому. І тоді я почав одночасно перед Майданом засновувати організацію United World Organization в Німеччині, яка також є партнером цього проєкту. Тобто ця мрія появилася тоді, коли я був у 2011 році в Україні, приїхав з Німеччини, і в цей раз, бачачи оцю несправедливість, і бідність, і нерівність, я сказав, що я хочу це змінити. Тобто тоді це почалось. І зараз це результат цієї мрії, вже конкретна його реалізація. Яке наступне питання було? Про категорії дітей. Про категорії дітей. Да. Це не тільки ці діти. Ну, мене тягне завжди туди, там, де потрібно, там, де важко. Тому що вони особливі. Ви знаєте, діти, які в інтернатах, це не діти, це ангели. Це справжні ангели на цій землі. Але про це мало хто знає. Про це мало хто знає. Ми можемо від них так багато навчитися. Нам може бути так добре, якщо ми просто будемо з ними. Тому що там сама чистота. Це прямий світловий контакт до Бога, як церква. Ці діти. Тому до цих дітей. Я не знаю точно, як на це немає. Мене просто туди тягне. Це серце моє туди мене тягне. Значить, так має бути. В колонію я завжди хотів. Але так само в інтернат, в прості школи. Всі діти сьогодні потребують цього. Ні в одній школі, ну є, може, якісь дуже особливі школи, де хтось про це говорить. Про ці мрії, про те, що ти все можеш. Про те, що неважлива оця картинка, яку передають масові засоби інформації різні, чи соціал медіа, що ти повинен виглядати так, ти повинен носити такий телефон, ви сьогодні говорили про це, ти повинен носити Nike. Якщо в тебе цього нема, то ти не підходиш в рамку, ти тоді не крутий, не класний, а це неправда. Всіх дітей дурять і діти нещасливі. Якщо в дитини нема чогось цього, то вона може піти красти. Щоб це займати. А справді те, що потрібно, немає. Дітям потрібно сказати, їм потрібно це, їм потрібно чудо, їм потрібно показати, що вони такі, як є, класні. Оце дуже просто, я не знаю, я не вчився на психолога, але це дуже просто. Відкрити їх, щоб вони не боялися, щоб вони знали, що вони можуть говорити, щоб вони не стояли в метро, як ми стоїмо всі, і не розмовляємо одне з одним. Чому люди не розмовляють одне з одним? На Майдані було саме важливо те, що люди просто-напросто зустрілися і робили те, що робили мільйон років тому наші предки. Стояли навколо вогня і розмовляли одне з одним, а не кожен в своїй коморці. І це я також хочу до них донести. Бути божевільним, бути вільним. Не боятися. Батьки більше дітей захищають від всього. Отець Миколай посміхається. Ви поділяєте думки Ростислава? Звичайно. Можливо, вміти ділитися любов'ю, я б сказав. І він це робить дуже класно. Вміти ділитися любов'ю, що в сучасному світі цього не вистачає. Спілкування, діалог – це ті речі, які всі сприймають, і дорослі, і люди похилого віку, ну і, звичайно, діти, бо діти є чисті, і треба це відчути. Вони сьогодні дійсно аж до сльоз, знаєте, вразило те, що хлопчина каже, важливо, ми хочемо батька. Він ріс без батька в родині. І, можливо, і це життя, що він хотів бачити авторитет, знаєте, він став на ту дорогу не дуже правильно, але оця біль, що він не мав батька, він хотів когось його бачити. Його люди підставляли, інші, які брали відповідальність за нього, вони його просто використовували і підставляли, розумієте, і він попав, можливо, в цей заклад. Але важливо те, що ми хочемо батька, ми хочемо любові, ми хочемо співчуття, ми хочемо, щоб нас розуміли, і ми хочемо теж відкривати своє серце перед іншими. Це люди так повинні жити. Ну, а чим можуть пересічні громадяни, таке словосочетання, пересічні громадяни, допомогти цим дітям? Ну, дивиться хтось, буде дивитися відеозапис прес-конференції. Ви ж знаєте, що більшість українців сидять вдома, та ну що я можу?
Знаєте, велика біль в цьому є, що ми, я вже говорив ці слова, сьогодні ми збудедніли. Можливо, ми оцю біль інших, знаєте, привикаємо до неї. Ми не беремо, не запалюємось, або не робимо якісь дії для того, щоб допомогти цим людям, чи дітям, чи іншим, які потребують від нас щось. І ми привикаємо, ми звикаємо до болі інших людей, до страждання інших людей. Це є наша біда. І ми повинні, суспільство повинно розбиратися у своєму серці, в собі, чому так є, чому такі обставини, чому наше суспільство таке є. Тому треба зміни. І кроки якісь певні треба робити в цьому напрямі, щоб починати змінювати себе. Ростислав розказує, йому це ближче, він розказує своє життя, я вам скажу. Його життя було нелегке, наскільки я знаю. Він отримав опір, він різні опір був в його житті, але він йшов на нього теж, як на інопланетяни надивились, але він йшов до своєї мети, йшов, щоб показати, що ти можеш. І кожен з нас щось може зробити доброго в цьому житті. Дякую. Колеги, чи є що? Можна я скажу, що? Так, будь ласка. Що можна зробити? Дуже просто. Можна в неділю піти в інтернат. Можна піти просто. І не треба нічого обов'язково туди нести. Не потрібно там шоколадки, в них багато шоколадок. Я чув від одної дівчини, яка в парламенті тримала оцей спіч, може ви бачили, з інтерната, з фізичною вадою. Не потрібно їм нічого, крім того, щоб бути з ними разом. Вони хочуть, щоб вони хочуть відчувати себе такими ж, як і інші. Тобто, що можливо зробити? Цілий під'їзд дуже просто. Збирається, пише в колонію, дзвонить в колонію, так як я це зробив, і, або пише на сторінку нам і каже, що ми хочемо туди піти. І просто побути з ними разом, заспівати для них, поговорити з ними, принести їм пиріжки, помалювати з ними. Дуже прості мінімальні речі. Не потрібно зразу купити кожному навчання чи ще щось. Дуже мінімальні прості речі. Оце перше. Друге, розмовляти про це. Просто розмовляти про це, щоб все стало популярним. Так як через Майдан стало популярним дещо, так само це. Популяризувати цю тему, щоб це стало громадськістю. Як це казати? Як? Ініціатива громадська. Так, ініціатива громадська. Плюс приєднуйтеся до проєкту, дуже просто. Проєкт знаходиться, називається «Діти майбутнє України» на artisto.www.artisto.one. Ви можете зайти, побачити все, що було зроблено по фактам. І приєднатися до цього проєкту, тому що робити можна дуже багато. Так, все дуже просто. Добре, останнє запитання. Було два тури. Вибачте, так. 100% наших дітей. Це оцей слоган. Щоб віддавати повністю все в наших дітей, тому що вони наше майбутнє. Я вірю в те, що якщо ми в наших дітей віддамо 100%, то наше майбутнє буде світле. Зараз закінчується другий тур вашого, друга частина вашого туру, яка була по колоніях українських. Що далі? Вже починається третя в понеділок, так. Сіра зона між Україною ЛНР, Лисичанськ, Константинівка, другі міста. Це, там буде також виступ, там буде така ж сама програма, також зошити. Це з допомогою організації АДРА, яка там дуже багато хорошого робить, Help Organization. І вони побачили цю справу, що я роблю в цьому турі, як я розмовляю з дітьми, і зацікавилися цим, хочуть там дітям також дати можливість цю. І вони дають, вони спонсорують це, запрошують туди. Тобто це продовження. І так далі буде це продовжуватися. Добре, дякую. Дякую за те, що робите, за те, що сьогодні ви спілкувалися і віддавали свою енергію, і удачі вам. Дякую вам за вашу енергію, дякую за те, що ви слухали. Все найкраще.